Хочеться запитати про ваш функціонал в офісі. Виконуючи завдання президента, а сьогодні президент є Верховним Головнокомандувачем, це великий блок, тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення. Угу. А щоб сьогодні ці військові рішення виконувались, нам потрібна зброя. Якщо нам потрібна зброя, це колосальна системна робота з партнерами, з третіми країнами, які сьогодні не говорять про це публічно, але надають нам цю зброю. Це один блок. Інший блок, безумовно, є координація. Ще раз, ми не влізаємо в функціонал ні уряду, ні, безумовно, Верховної Ради, ні будь-яких інших міністерств, відомств, організацій і так далі.